Раніше цей дім був у жахливому стані. 4 роки тому мешканці будинку на Гоголя 9 створили ОСББ. За цей час тут змінилось чимало. Про це свідчать яскравий фасад, відремонтовані дах та під'їзд. Голова Гоголівського ОСББ каже, мешканці взяли управління у свої руки і допомоги ні від кого не чекали. Ожидання по опыту ни к чему хорошему не приводит, кроме того, что мы бы жили до сих пор в разрушенном дворе с отсутствием тротуарного или асфальтного хорошего покрытия. Олена пам'ятає будинок у занедбаному стані. Говорить, коли об'єдналися в ОСББ, дім почав змінюватися на очах. Змінилось дуже багато. Во-первых, ми зробили ремонт крыши. Я считаю, это очень важно. Я думаю, вы прекрасно это понимаете. Внешний вид двора, я считаю, что это замечательно. И наш двор очень цивилизованный. Все наши соседи вносят свой вклад и стараются содержать его в хорошем, отличном состоянии и виде. Будинок та двір не тільки змінилися зовні, а й стали безпечними. Тут встановили камери відеоспостереження. Двор був абсолютно не такой. Тут через весь двор шла труба теплотрасы, в том углу, где стоят машины, были сараи. Места почти не было, плохой асфальт, ну, серо, некрасиво. Тут полностью вот, при помощи ОСББ от двор в такому виді, в якому він зараз є. Щоб допомогти управителям навчитися успішно управляти об'єднанням, з 2018 року мерія проводить навчальні семінари. Відповідні свідоцтва отримали зо 200 ОСББ та ЖБК Дніпра. Відзначили і відмінників навчання. Нині лише у Дніпрі навчання управителів фінансують з місцевого бюджету. Ми дополнительно будемо виділяти на це гроші. Уже у нас є порядка там полусотні заявок. Почему? Потому что чем больше активных, организованных, самоорганизованных граждан будет принимать участие в жизни города, тим більше город буде розвиватися, тим він буде становитися комфортніше. Загалом учасниками таких семінарів стали вже 400 представників ОСББ і ЖБК. Лекції для них проводять фахівці мерії, вишів Дніпра та Харкова. Свідоцтва про підвищення кваліфікації виручають лише за умови успішного навчання. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».